нас 18+ подкаст чи ні? Уявимо собі, що нас дивиться якийсь глядач або глядачка з Канади. Вони взагалі не розуміють, про що ви говорите. І ми всі його краси і його, так би, принад не спробуємо. Це правда, що Євросоюз вимагав створення такого органу цим законом? Чи це якась фантазія якогось чиновника? Оце шизофренія. Шизофренія в головах наших, тих, очевидно, хто пише, вона потім переходить в нашу реальність. Добрий день, шановні наші глядачі. В ефірі другий випуск подкасту «Майдан», який називається «Що по медіа?» Ми так назвали. І я Ігор Кіянчук. Співведуча моя сьогодні Наталія Зубар, як завжди. Вітаю з Харкова. Да, вітання з Харкова. І наш гість в студії Сергій Штурхецький, голова Незалежної медіапрофспілки України. Вітаю, друзі, вітаю. Да, ми з Ігорем є членами Незалежної медіапрофспілки. У нас в організації, мабуть, найбільша кількість членів медіапрофспілки України в якійсь громадській організації, крім Незалежної медіапрофспілки України. Сергій або підтвердить, або спростує. Ми дуже раді його бачити. Ми дуже давно співпрацюємо з Незалежною медіапрофспілкою, і вона нам дуже багато допомогла цього року. Особисто мені, минулого року. У мене рік війни, він щойно закінчився. Ще 20... ще триває, ще місяць. Да. Ну, аналогічно мені теж особисто медіапроспілка допомагала минулого року, цього року війни. І я сподіваюся, що і далі співпраця буде. Але, тим не менше, сьогоднішня наша тема – це ми почнемо з обговорення нового закону про медіа, який був прийнятий Верховною Радою, підписаний президентом наприкінці минулого року, в грудні, і який повністю змінив правила гри на медіаринку, так би мовити, да, взагалі в системі медіа, бо до того в нас існував лише старий закон, про, ну, який регламентував, ну, було поняття засоби масової інформації. Там ще були, Ігор, як пам'ятаєш, про гарантії там для радянських там засобів масової інформації, державні гарантії для журналістів, так далі. Те, що дуже любили в 90-х роках люди, гарантії. А до речі, цей закон... Те, що був гарант, навіть був гарант такий цілий, гарант, так сказати, Конституції, пам'ятаєш, да? Так. От він догарантувався. А, до речі, цей закон про гарантії журналістам, здається, залишився. Так, залишився. Більше того, він, ну, ще й досі діє, і дуже багато перехідних положень, наприклад, цього закону про медіа, про який ти кажеш, новітнього, він ще вступить в дію 31 тільки травня. Там дуже цікавий є нюанс, тому що комісія ЄС, яка буде, ЄС Україна, яка розгляне питання, чи Україна все-таки готова на вступ до Євросоюзу, вона відбудеться десь весною. Тобто, скоріш за все, всі весь цей закон, про який ми говоримо, він ще залишиться, так мовити, на папері, і ми всі його краси і його, так би, принад не спробуємо. І саме, можливо, і на це і розраховано. Бо це дуже важливий закон, насправді, і дуже важливе місце, якому надає медіа Євросоюз. Ну, треба сказати, що один із 7 законів основоположних, прийняття яких вирішить, да, чи ми далі йдемо на шляху реінтеграції, чи зупиняємося на якомусь шляху привідчинених дверей оцього кандидатства. Причому ми пам'ятаємо, якою ціною нам здобулося це кандидатство. Ми всі чудово розуміємо, що без оцей жертв, без цієї крові, без цього мужності, без цього просто героїзму українського народу, ми би не отримали ніколи такого шансу, так? І от тепер у нас є дуже класний шанс ще черговий раз. І мені таке стається враження, що як і з цим законом, коли треба було підправити і дати якісь речі, які наблизили би нас до Європейського Союзу,
знаєш, довірили. Давайте я вас перерву. Уявимо собі, що нас дивиться якийсь глядач або глядачка з Канади. Вони взагалі не розуміють, про що ви говорите. Давай розкажи взагалі, що це за закон, а в якому він зараз перебуває стані і чому, власне, це так важливо для євроінтеграції. Ну, він закон. Це вже закон. Він підписаний президент. Вже єдине тільки, що є, очевидно, завжди є можливості до зустрічі, вже коли урядова, там буде зустріч України, Євросоюзу, все-таки ще якось узгодити. На це ми сподіваємося, на це наші партнери з Європейської федерації журналістів і Світової федерації журналістів звертаються і звернулися вже, як бачимо, спочатку звернулися до нашого уряду, не вдалося бути почути. Ну що ж, звернулися ще й до Урсули де Ляєн, тобто до керівництва Європейського Союзу. Сподіваюся, там бути почути. Розкажи для от это, слухачки з Канади. Дуже, дуже коротко, да. Що пропонується? Там просто пропонується, значить, гланди видаляти проктологам, да? Тобто, ну, трошки не з того сторони заходити до взагалі ситуації. Є таке поняття, як саморегуляція, наприклад, медіа. Це коли медіа збираються, як ми з вами, і кожен член профспілки, кожна членкиня підписує кодекс журналістської етики. І якщо хтось із нас, незважаючи, чи Сережа, чи Ігор, чи Наталія, порушить цей кодекс, він вилітає із профспілки і до побачення, тобто з ним, в принципі, професійна спільнота не спілкується. Да? Там закладено в законі, вирішили не чекати, поки всі стануть такими продвинутими, як ми, поки всі об'єднаються якісь професійні спілки, де би професійні спілки самі, ну, тому що таке саморегуляція? Це добровільна, да, добровільна з боку людини взяття на себе певних додаткових обмежень і певних додаткових таких зобов'язань, які ми, людина в гуманітарному плані, якщо людина розвинута, бере на себе в сучасному світі. От, а тут винайдено, що це треба зробити законом. І відповідно законом, це значить, що хтось буде стояти з палкою і казати, ти неправильно, ти дотримався закону, там, і ще. І це не хоче саморегулювати. Не хоче саморегуляції, так. Да. А ось на тобі саморегулювана, от тобі є саморегулювана організація, от ти є, починаючи вже від визначення того, що ти маєш зареєструватися як такий продуцент цієї саморегуляції. Ясно, що це викликало ще 3 роки тому назад, я пам'ятаю, як це викликало бурхливу реакцію навіть в залі Комітету Верховної Ради, куди нас чогось здива. Ну, після того більше не пускали, можливо, через ковід, представників профспілки на засідання цього комітету, де, зокрема, Влад Сидоренко, там був Лямець Сергій, там були, ну, відомі журналісти, які прийшли від профспілки і задавати питання пану Ткаченку, вони його знають особисто, і вони там ці питання, повірте, були в нас 18+ подкаст чи ні? Ну, там були розмови 18+, то там доросла розмова. Доросла розмова, і вона десь така стосувалася, ну, ти чого? Ну, що з тобою сталося? Тобто, як може так статися з людиною, яка ніби нормальна була, ну, нормальна продюсер, журналіст, який раптом сідає в крісло голови комітету і починає продукувати отакі якісь, ну, незрозумілі закони, які просто, ну, дякую. Ну, але це таке, знаєте, це наші такі полі. А я скажу для цієї вигаданої, да, сподіваюсь, не дуже вигаданої, але досить людини, яка може нам допомагати, вся надія тільки на Захід зараз, то тут ситуація найгірша в тому, що закладений, ну, і вони самі визнають, закладений такий не просто неспростовний риф підводний під цей закон. Національна рада у нас є з питань телебачення і радіомовлення. Да? І ця назва, як Кіровоградська область, сидить в Конституції. Розумієш? І все, ну не зробиш ти нічого. Скропивницького, що хоч зробити? Скропивницького можна Старицького зробити, потім там Нечуй-Левицького, і кожен місяць можна міняти назви. А от Кіровоградську область не зміниш, бо вона записана в Конституції. Так само Національну раду з питань телерадіомовлення і телебачення, ну, не поміняють. А тут вони хочуть дати цій Національній раді, цій Нацраді,
надати ще додаткових оцих органів, звисаючих, так би мовити, оцих податкових там чи регулюючих органів, да, ще додаткового регулювання, щоб вони регулювали інтернет. І я так підозрюю зум-конференцію, якою користуємося ми з тобою, чи там подкаст, да, якою ми з Ігорем зараз оце проводимо. Ну, бо ми ще ж не зареєстровані, до речі, не знаю, як ми. 31 травня ще можна. Так от, а якщо це означає, що треба їй поміняти назву, а поміняти назву не вийде, бо в Конституції, а Конституція під час воєнного стану незмінна, не підлягає зміні. І це, ну, ясно, не дурні люди писали, тому що зараз ще поміняти Конституцію під час воєнного стану, то ми б ще в березні запливли б вже за турецький берег, да, там, з такими можливостями. Так от, і все це визнають самі ж творці цього закону. Спочатку, в крайній мірі, визнавали, казали, ну да, є така єрунда, ну там це. Ми тоді говорили, це було 19-10 році, що це небезпека навіть, ну, ми навіть... Я пам'ятаю, ти на форумі ще у нас, харківському безпековому, виступав про це, є відео, ми можемо... Є хороші там положення в законі, взагалі закон потрібен, ну не може бути державні гарантії, які придумав Кучма в 98 році для свого переобрання. Він тоді придумав такий закон про державні гарантії, пам'ятаєш, можливо, так, хто мав честь служити чи журналістом, чи науковцем, відразу отримали такі от кількаразові надбавки до своїх надбань, да? Відразу отримали такі подарунки від гаранта Конституції. Ясно, ну, для чого це було зроблено, але це вже все пройшло. Ну, це все одно, що говорити, що член профспілки може, хоча, здається, по цьому закону так і є, бо член професійного об'єднання має право на додаткову кімнату, якщо вирішить міська рада Харкова чи Полтави. Я так сподіваюся, Мамая якраз є нестримне бажання дати Ігорю квартиру трьохкімнатну в Полтаві, але я вам скажу, що оскільки Ігор є член профспілки, то йому згідно закону про гарантії цих наших журналістів, йому треба 4-кімнатну, тому що йому треба десь мати... А можна я тебе спитаю? Я полетів, як Мамая вимагати. Вимагай, поки да, Мамая, бо а то десь того Мамая скоро ви не побачите. Десь, а то посадять десь. Все. А ну кого посадять? Ну, кого та посадять? Я пам'ятаю, мої батьки були науковцями, і їм положено було по каким-то ще совєтським тим самим якась додаткова кімната, звісно, це все, ну, це була порожня обіцянка, так само, як вона досі висить. І, ну, якщо коротко, да, то це виходить, там навіть і хто тепер в цій Нацраді? Давайте подивимося. Ну, виходить, там третина від президента, третина від Верховної Ради. Там, ну, ми маємо контроль практично, маємо повний контроль від зараз президентської влади, від влади. Ну, тобто, виходить, саме формування цього органу, який позасудовий шляхом може закривати, там, робити, накладати різноманітні санкції на, в тому числі, інтернет-видання, і це, ну, викликає не те, що Роскомнадзор тихенько курить, знаєш, там, і, напевно, вже переклав російською, і по ночам на нього там молиться на цей текст, і дав би йому ще можливості такі хтось. Я розумію, все розумію, тому що там говорять, ти розумієш, Сергій, що робиться з пропагандою, ворожа пропаганда, ворожі голоси. Якось закрили чеківські канали. І при старому законі, да, при всіх гарантіях і при всіх цих. Я розумію все. Я розумію, що наша система судова не досконала, але, ну, ми або дотримуємося Конституції, давайте поговоримо раз і назавжди, да? Або ми дотримуємося цієї Конституції, або ми пробуємо щось робити, що там таке. А в цій Конституції написано, що всі правові відносини в нашій країні регулюються, ну, через суд, так? Тобто все, ну, інакше як же? Ну, хоч якась ж повинна бути якась норма, да, до якої ми повинні постійно прикладатися, як до цієї Кіровоградської
області, як до цієї національної ради. Я бачу, що ти можеш говорити на цю тему. Ой, це буде. Ні, а питання, конкретне питання. Я зустрічав там в інтерв'ю, що вимогою Європейського Союзу було створення такого регулятора, такого регуляторного органу, який би регулював не лише там телебачення, радіомовлення, але і онлайн видання і тому подібне. Але я ніде не знайшов підтвердження цьому, ну, з сторони європейців. Тобто це правда, що Євросоюз вимагав створення такого органу цим законом? Чи це якась фантазія якогось чиновника? Уяви собі, Ігоре, Євросоюз, да, от в них там 385 проблем на порядку денному за цю хвилину. І от ще одна хвилина, ще одна проблема, який же саме регулюючий орган, і треба ж підказати і сказати нерозумним українцям, як їм регулювати свій середовище. Ясно, що ні. Ясно, що навіть самі експерти Ради Європи, які були присутні, бо цей закон, кажу, розглядається вже не знаю скільки років, саме ці деякі положення там мігрують з одного варіанту в інший. Так от, деякі кажуть, ну чого, треба розділити. Дехто каже, ну давайте зробимо якийсь мікс. Давайте, як ви скажете, як ви зробите? Це, ну, на розсуд взагалі-то, ну, вони ж не геть ставляться до нас, як наша влада, до нашого українського суспільства. Вони ставляться з повагою до українського суспільства, до медійного середовища і вважають, що вони самі можуть винайти той необхідний історично такий прийнятний механізм співпраці, да, саморегуляції, обмежень, самообмежень і так далі. І очевидно, що тому орган, регулятор міг би бути неконституційний, правильно? Абсолютно, абсолютно. Це є різні, ну, є абсолютно різні, різні форми, різні методи цієї регуляції в різних країнах. І, ну, не наполягає Євросоюз на якісь конкретні. Так, Євросоюз каже, дайте нам закон, модерний закон, щоб не було там оцих кімнати, да, четвертої, трьох, яка ніколи не буде регульована. Чи якісь ефемерні побажання паперу, там, чи скільки там для газет. Да, от, на тобі. Ти от член спілки журналістів, на тобі, значить, кілограм паперу на рік, це твій ліміт. Да? Не член, значить пів кілограма. Ну, колись було, напевно. От Наталка сміється, бо Харків якраз столиця у цих 20-30-х роках якраз там от таке і встановлювалося. Такі ліміти на творчість. Так, там були ліміти, до речі, якщо згадати той самий будинок слова славетний, де половину всієї творчої інтелігенції розстріляли, там були ліміти чітко, значить, на то, скільки людей, скільки кому треба, значить, скільки має бути кухня, не більше чогось, значить, і що в тій кухні має відбуватися, що там, типу, готувати чай і каву, а їсти ні, а їсти треба в спільній кухні. І на початку, оскільки це був дом комуна, там справді це намагалися регулювати, поки всіх половину не постріляло. Я жила поруч, я просто це бачила і чула всі ці розповіді. Ну так от, все-таки, повертаючись, так, європейські ці, очевидно, що хочуть, щоб в Україні був сучасний модерний закон про медіа, щоб був сучасний модерний регулятор, який міг би, з однієї сторони, активно і швидко реагувати на виклики, з іншої сторони, щоб це все відбувалося відповідно до законодавства. І щоб потім інша європейська структура, європейська справ людини, суд чи там інші інституції не скасовували ці рішення, і потім ми не мали вже всередині самої Європи, тому що Україна має бути вже є по суті частиною Європи, скандалів із цензурою і з просто таким взагалі, ну, жахіттям, тому що чого так виходить, зараз Нацрада за цим законом, яка формується по суті однією політичною силою в позасудовий спосіб, може відрегулювати, так би мовити, гучність нашого подкасту і будь-якого телеканалу, центрального, не центрального. Ну, або... Ні, ну я ще подивлюся, як вони технічно це зроблять, вибачте.
Ні, дивись, що робиться. Дивись, що... не пустили в ці канали, не пустили в ці... просто взяли, виключили три канали, да, із оцього великої сітки. Да, і все, і що? До цих пір ніхто не знає, хто це зробив. В який спосіб? Чого? Відомо. Що? Ну хто? Відомо. Де? РНБО, ну, розпорядження Данілова. Ну а хто зробив? Вже ж, ну, хтось же ж мав. А при чому тут РНБО Данілова? Навіть по тих законах чи по цьому закону? Ми про медіа новому, там воно взагалі ні до чого, розумієш? Ну по новому, так, да, вони ж ще діли. Просто так. А взагалі, Сергій, а санкції вводяться до підприємств українських і до громад? Да, українські, які є українські, ну і так далі. Ми можемо говорити. Ну нас можна вводити тільки. Так от і вирішили. Я так само запитую, кажу, що ви робите? На що ви на Нацраді оце даєте? Кажу, ну ти ж бачиш, Сергій, які нас суди. Спробуй далі суди. По-перше, це три роки будуть виключати і так далі, і так далі, і так далі. Кажу, ну да, але іншого виходу з нас немає. І тоді в 19-20 році взагалі була проблема. Я кажу, ви розумієте, що ви цим самим, даючи оцей закон, по суті, його відтягуєте, його впровадження, тому що знайдеться завжди 50 якихось депутатів, подадуть в Конституцію. А вони вже би, ну, вже були в фігурація. Сергій, мікрофон ближче, давай. Ага. Вони були готові, да, зразу подати в Конституційний суд, і зразу блокується рішення, як це ж питання навіть з церквою, яке було заблоковано, по суті, декілька років. А тепер ми будемо мати іншу ситуацію. Тепер не знайдеться 50 депутатів, да, і в нас, по суті, антиконституційний суд буде плодити, антиконституційний закон буде плодити якісь рішення, так? Але тоді ти уявляєш, що це буде потім. Ну я ж все-таки, чи ти рано чи пізно ми ж доповземо до Європейського суду там, чи ще до якоїсь справедливості. Сергій, тут зразу в ніявній формі в цьому колізі зараз проглядає доцільність воєнної цензури і дотримання свободи слова. Можливо, є сенс сказати по-чесному, що у нас війна, під час війни ми маємо робити якусь, ну, обмеження ворожої інформації. Це випустіть якийсь закон про воєнну цензуру, чи я не знаю про що-небудь друге. Ні, надалеко. В нас залишається цензура забороненою, і це ще підтверджено в законі. Цензура, забудь таке слово, нема в Україні цензури. Все. Оце шизофренія. Yeah. Шизофренія в головах наших, тих, очевидно, хто пише, вона потім переходить в нашу реальність. Але, по суті, ти розповідаєш про орган або про механізм, який може... Військової диктатури, військової диктатури. І я не знаю, я би навіть погодився. Ну, тому що це так само, як Європейський Союз. Вони говорили теж багато про демократію, тому що не можна, але 24 лютого враз зрозуміли, і там 13 країн вирубили цю російську заразу із своїх ефірних сіток, тому що зрозуміли, врешті, що це пропаганда. І що за цими... Ну, я трошки слідкую за тим, як це відбувалося, і які органи ухвалювали рішення про вироблення там російських каналів. Це в різних країнах по-різному немає. Різні схеми, там різні схеми. Ну, і тут, можливо, є сенс... Національне законодавство різне зробити. Так, і, можливо, є сенс просто от ухвалювати окремий абсолютно, ну, там, закон, чи якийсь законодавчий акт про там регулювання медіа воєнний час. Як напевно, ну ні, так напевно, і я ж кажу, що відповідь на запитання Ігоря, нарешті відповість на запитання, що Європейський Союз, будь ласка, йому ж все одно, ну який ми механізм запровадимо, да, до якого, але цей механізм має бути сприйнятий європейським суспільством, і більше того, потім, щоб в нас не виникало проблем. І тут дуже легко, що в нас зробили. Написали, що це закон європейський. Це, а хто проти цього закону, значить, хто антиєвропейський. Мені це було цікаво сказати. Напряму я не міг сказати в ефірі, тому що у нас виявляється, голова комітету вирішив, що я якраз не буду сперечатися з громадським діячем. З ким я буду сперечатися? Він каже, він спочатку хай поговорить, потім я війду. Так от, але обізвав там і антиєвропейським і так далі. Звісно, в присутності пані Наталки це важко говорити, але я пам'ятаю майдани на місцях. Ми створювали європейські ще задовго, як деякі творці цього закону відрізнилися, вже відійшли від я Данилича, а потім вже Віктор
Федорович. Але я вони пам'ятаю... дуже до цієї тіті були прикріплені, і ясно ні про яку європейську перспективу України не думав. Я пам'ятаю спроби, здається, 11-го року ввести закон про регулювання інтернету. Пам'ятаєте, там було щось таке. І ми тоді, ну, серед інших, вдалося це заламати, тому що це була абсолютно безумна якась ідея. А там був такий твікс. Там вони хотіли під оцей під шумок дійсно прогресивного закону про звернення громадян, да, який просто став проривним, і для нас, для громадських діячів, став по суті таким цією викруткою для деяких от закритих тем, то вони хотіли ще під це підлаштувати ще й таку штуку. Теж, до речі, говорили про те, що наш інформаційний простір під великою загрозою. Сергій, скажи, будь ласка, в цьому законі як визначається медіа? Медіа – це що? Що є предметом регулювання закону? То треба все-таки передивитися. Ні, ну, в цілому. Ну, от, наприклад, от наш подкаст – це медіа чи не медіа? А от це цікаве питання. Розумієш? Тому що, я розумію, про що. Ні, ну, треба подивитися це. Я скажу, я дійсно забувся, я не знаю, як воно там зараз звучить. Поясню, чого. По-перше, закону цього остаточного тексту ніхто не бачив до моменту підписання президентом зверстом. Як ніхто. Це є дуже характерною. Депутати бачили, але навіть на сайті Верховної Ради він злетів, ну там не висів. І на жаль, це не один. І ми, як тільки, да, як ми вже тільки допалися, це з нового року, ми його читаємо. Можеш подивитися там на Фейсбук мого колеги, колишнього голови НПУ Сергія Гузя, він кожен там тиждень розбирає по одному розділу, там він сміється, скоріше там плаче, да, як від кожного цих нюансів. Тому що ми дійсно тільки змогли почитати його от ось нещодавно. Тому друзі, і не за... Друзі, зачитую, як трактується поняття медіа в законі. Давай. Медіа, в дужках, засіб масової інформації, дефіс. Це засіб поширення масової інформації в будь-якій формі, який періодично чи регулярно виходить у світ під редакційним контролем та постійною назвою як індивідуалізуючою ознакою. От так, да, да, да. Тобто Фейсбук підходить, тобто вже три рази в тиждень. Наш подкаст підходить. Так, да, три рази в тиждень ти виготовляєш під Ігорем Пінчуком. І ще, ну, там, скажімо так, в тебе внутрішній редактор може бути, а в тебе може бути і, ну, за великі гроші можна Наталку, я знаю, запросити. І вона тебе буде підредаговувати, бо я тобі позвоню, скажу, Ігор, там отам букву, там, чи кому поставити, це редактура, все. Далі, періодично, а ти підпадаєш, все, і... Значить, треба закрити твій. Тоді і якийсь блогер, який там раз на тиждень виходить зі своїм блогом. З одним, да, ну, тобто кажу, Роскомнадзор, там, не пам'ятаєте, ми колись людина сіла, реально сіла на 3 роки за те, що дизлайк поставила новині про велику побіду. Ну, тобто... Ми знаємо Україну, в Україні це все не пройде, інша справа, як воно не пройде, в яких формах воно не пройде, тому що у нас закони або приймаються і не виконуються, тобто дурість законів компенсується їх невиконанням. Не обов'язковість їх виконання, так, але це європейський закон, Наталія. Нам доведеться його відміняти через лобіювання, через ті ж європейців і так далі. Ну, мені прикро, що через нього ми виставляємо себе в дуже такому некрасивому стані. Да? Тобто європейський Союз каже, окей, ми вами гордимося, ми вами захоплюємося, ви там, ну, все, молодці, заходьте до нас, тільки зробіть от 7 законів. Ми кажемо, окей, ми зробимо 7 законів, все зробили. І тут же всередині громадськість починає бурлити і кажуть, що це не те. Ну, як не те? А що, у вас влада не слухає суспільство? Немає компетенцій інтелектуальних, щоб скласти оці проблеми, вирішити і знайти ці усередині? Ми 7 років писали цей закон, отримали 25 грантів, на кожному етапі, і виявляється, ніхто не хоче відмовлятися. Розкажи, будь ласка, а хто протестує, крім тебе, крім профспілки, в принципі? Як наша федерація, блін, як вона, НСЖУ?
НСЖУ, що там? Ну, тут я до своїх партнерів із Національної спілки журналістів України не можу пред'явити ніяких претензій. Тут все очікувано. Я вам скажу, чого очікувано. Членська організація, будь-яка членська організація, і в якій є хоча б один журналіст, це не може підтримати цей закон. Тому що вони задають питання, да? Що зі мною буде, як з нами буде і для чого нам таке щастя. Після 30 років такої нелегкої, скажімо так, не найкращої прогулянки медійними просторами. Нас, я дуже вдячний. Сережа! Я вдячний. Тепер чути, да? Я вдячний. Так що я вдячний нашим партнерам з Національної спілки журналістів. І тут ми, як члени Європейської федерації журналістів, ми працюємо дуже тісно і скоординовано, і нам вдається багато що. Ну, поки що багато що в плані тому, щоб нас почули, причому, щоб нам відповідь дала Урсула де Ляйн, але не давав Шмигаль. Шмигаль відповідь не дає, Урсула де Ляйн відповідь. Але прем'єра дослухатись ми не можемо. Далі Національна асоціація українських медіа теж. Ну і взагалі ми так розуміємо просто в чому проблема. Це відзначають багато журналістів, які бачиш зараз, як і колись, не такі вже готові до солідарності, не такі вже готові до об'єднання. Ти більш кажеш, війна, ти бачиш, що робиться. Да, кожен зараз якось забився ще в свої проблеми, а цих проблем вистачає. Ну, але тут, мені здається, розуміємо тих наслідків, проблеми, які можуть виникнути із впровадженням цього закону. І перечекати цього не доведеться. Я вже кажу, там вроді після дождя десь там в ризі місце звільнилося, треба буде їхати туди, там засновувати Ігор свій блог, оцей фейсбуківський, там, чи наш подкаст хай туди переїжджає. По крайній мірі, ми по крайній мірі, шкодити безпеці Латвії, наших друзів, звісно, не будемо, будемо тільки допомагати. Але те, що дійсно, що для того, щоб згідно цього європейського закону наші українські медіа стануть європейськими, я кажу тільки в тому плані, що ми змушені будемо втікти або юридично хоча б втікти в Європу, і тоді дійсно наш регулятор опиниться зрегульованими тільки оцими газетами. Да, там, цим. Хоча, ну, знову ж таки, цей закон, в цьому законі відкат абсолютно. Дозвіл нашим шановним представницьким органам владі створювати якісь органи, бюлетені навіть, то без якихось таких чітких ознак, чи це медіа, чи ні. Але як зачитав Ігор, ну, дійсно, це бюлетень оцей влади, да, який раз, два, три роки, там, коли там буде виходити періодично, і в якому буде, ну, час від часу там хтось виправляти помилки, ну все, це вже от повністю буде підпадати під медіа. І це... І на це можна буде витрачати гроші бюджетні, наші з вами, по такі податки. Там же більше того, я ж так розумію, що ця реєстрація медіа, яка начебто добровільна, але ж вона ще й за гроші. І питання, за які гроші? Ну, вона то добровільна. Вона ж каже, добровільна. І каже, що ти хочеш, не переживай. Сьогодні не переживай, а завтра буде постанова Кабміну і буде додаткова інструкція. Да? Скільки це буде, мінімум? Я ж про що й кажу. Там же можуть бути такі суми, що, ну, якби... Слухай, що ж мені здається, ми скучно. Про закон про медіа, це скоро взагалі. Це ще до 31 травня ми ще можемо побадатися. Ну, я сподіваюся, що це все-таки, ну, по-перше, що нас трошки почують про цю проблему. А тому що багато людей, які там ведуть свої блоги якісь, чи якісь невеличкі сайти, вони не здогадуються про те, яка небезпека до них підходить.
насправді. І, ну, або треба обирати слова редактор, що у нас є редакція. Немає редакції, значить, не медіа. Все. І виходить, взагалі, фіг зна коли. А коли вийде наш новий подкаст, ми не знаємо. Але щось мені каже, Іщунка Марія, що в середу в 10-й годині. Ну, ви головне, хто на головне, ті, хто нас дивляться, ви підпишіться на канал, натисніть там дзвіночок, і тоді кожен вихід подкасту вам буде приходити там чи на електронну пошту. Так, і тоді буде від цього залежати вартість перереєстрації для Ігоря, скільки йому для цього буде подкаст. Бо якщо в нього буде 10 тисяч підписників, це одна ціна, 100 тисяч, це зовсім інше. Я скажу так, що... А мільйон тоді пройдемо. Але я хочу сказати, що перебування чи в нашій профспілці, чи в НСЖУ, все-таки робить життя легшим, тому що профспілка буде боротися проти цього. І ну, для того існує, так, для того взагалі, ми кажемо про солідарність журналістів, да. Тобто про те, що спільне об'єднання. Я скажу так, що, ну, ви дякували, напевно, не дуже там заслужено, але мова йде про те, що от в період якраз таких випробувань, якраз завжди разом краще. Так. Разом краще переживати оці труднощі, тому що хтось стоїть, впирається ногою на Рівненщині, хтось двома ногами на Ставщині, хтось тримає щит в Харкові чи той бронежилет. І таким чином, нам ззаду з Польщі, там з Америки щось хтось соває в кишені постійно, то добре. Там я маю на увазі там хто фонарики, хто шолом, хто ще що передав. Ну, от і це добре, це завжди добре бути разом. Завжди разом треба боротися із проти цих загроз. Тому що дуже просто ось ці, оці медіа, які дуже просто їх погасити і в один день сказати, що 1 червня ми посинаємося в абсолютно іншій країні, де за будь-яке слово, за будь-яка думка можна буде отримати спочатку закриття, а потім, звісно, пляму проросійського якогось там чи антиєвропейського, звісно, ну, я агента. Думаю, що у нас іземного агента, а потім ще. Що ніякий воєнний стан не змусить про це мовчати, про таку небезпеку, яка реально існує, і ми будемо говорити про неї і більше. Я думаю, що, Ігор, чи є у тебе ще що задати питання Сергію? У мене я знаю, що Сергій може говорити про це годинами. А ти знаєш, на початку я... У мене є що задати. Бо ми будемо дуже довго про це говорити. Так. У мене багато є що задати, але ми свідомі, ми доросли до саморегуляції, ми вже перебрали той таймінг, який самі для себе визначили. Тому я змушений подякувати Сергію за участь, за таку активний фаховий коментар до цього закону. І я сподіваюся, що ми найближчим часом ще, мабуть, зустрінемося ще раз. Там через місяць. Обов'язково, так. Да. Ну, ближче до дати, коли цей закон буде вступати в силу, щоб уже зрозуміти, які тенденції, чи досягаємо ми того, щоб якийсь, ну, чи новий закон прийняли, чи в цей якийсь внесли зміни. Ну, бо немає такого закону, який є вдома, да? Завжди можна, ну, його змінити, можна прийняти новий, можна... Ну, а в даному випадку в цьому, тут, мені здається, навіть і наша честь... України, в тому числі, як дійсно європейської держави, нашого суспільства, яке може все-таки примусити владу робити ті речі, які потрібні для країни. Так. І ми це зробимо рано чи пізно, хотілося б раніше і хотілося б з меншими, звісно, втратами. І хочу сказати, що от якраз ти говориш, завершимо програму, звісно, завершимо, але хто це говорить? Це говорить самий головний регулятор. Головний регулятор – ринок. Оцей ринок, який каже, що 20 хвилин падає далі, да, перегляди, 40 хвилин падають перегляди. Тобто ти повинен, або ти відповідаєш цьому формату, ти відповідаєш цьому зацікавленню аудиторії, або ні, або йдеш. От і весь регулятор. І не треба 8 там, чи 17 сивочолих чи сивояких людей від одної людини чи від трьох політичних партій, які би там голосували. А давайте проголосуємо. Так, 41-ша хвилина подкасту.
Хто за те, щоб припинити цей? Давайте накладемо на них санкції, якщо вони на 42-й хвилині не припинять самі. А ми їх об'явимо проросійськими пропагандістами, якщо вони на 45-й хвилині взагалі щось ще продовжать говорити. Ну, оскільки ми вже наговорились до 20 якоїсь хвилини, то нас вже забанили во всіх законодавчих ініціативах і регуляторах. Тому дуже приємно було поговорити. Я думаю, що не останній раз. Дякую за увагу. І, Ігор, скажи ще щось на закінчення. Дякую тобі, Наталко. Дякую, Сергію. До зустрічі, глядачі. Дивіться.